Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Моє вітання, це духовна абетка, мене звуть Марія Вавренюк. Як підготуватися до сповіді та чого краще не робити, про це будемо говорити сьогодні. Гість нашої програми – настоятель храму мучениці віри, надії, любові та матері їхньої Софії Улуцької, священник Андрій Родченков. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Отже, Андрію, хочу почати нашу програму з того, що таке сповідь і як вона з'явилася взагалі. Таїнство сповіді – це велика милість Божа до нас. Це можливість людині бути прощеною в своїх гріхах. Яка ця можливість відбувається заради того, що Ісус Христос помер за нас на хресті. І започаткував це таїнство сам Господь Ісус Христос. Він сказав апостолам: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите – залишиться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах». Тобто розв'язує на землі, священик звільняє людину від гріхів. Бог через священика або єпископа прощає гріхи людині, вибачає, стирає їх, знищує. І тому саме, власне, це таїнство, це коли людина в присутності священника сповідує свої гріхи, розкриває їх усно і від Бога через священника отримує прощення своїх гріхів. До 7 століття це таїнство було, сповідь була привселюдна, а після 7 стала таємною. Тобто людина сповідалася при всій церковній громаді, при зібранні, в голос в своїх гріхах. Але потім побачила церква, що це недоречно і більш так корисно для душі, більш лікуюче, коли людина індивідуально, таємно сповідає священнику свої гріхи. Яке значення цього таїнства? Те, що людина звільняється від гріхів, їй відпускає Бог гріхи. Те, що людина примиряється з Богом і церквою. Тому що коли людина грішить, вона роз'єднується з Богом, роз'єднується з церквою. І те, що ослаблюється дія гріха в людині. Оце велика допомога в людині в боротьбі з гріхом. Таїнством називається тому, що таємно, невидимо, присутній і діє сам Ісус Христос. Ось Він прощає гріхи, а священик, свідок, молитвенник, учасник цього таїнства, але прощає гріхи Бог. Тому називається таїнство. Ось коротко так про започаткування і значення цього таїнства. Як людині зрозуміти, що у своїх гріхах вона зізнається саме Богові? Адже на практиці ми бачимо, що людина розповідає це священникові. Якось це усвідомити і зрозуміти, яка роль священника у цьому всьому? Налаштуватися людині треба. І священник, навіть коли читає молитву, він говорить: ось Христос невидимо предстоїть, приймаючи сповідь твою або вашу, коли сповідається кілька людей. Не соромся, не бійся, не приховуй нічого від мене, але щиро скажи все, що вчинив ти, щоб отримати прощення від Господа нашого Ісуса Христа. Ось перед нами Євангеліє і хрест, а я тільки свідок, щоб свідчити перед ним про все, що ти скажеш мені. Якщо приховаєш, затаєш щось, подвійний гріх матимеш. Отже, подумай, щоб тобі, бо ти прийшов на лікування, щоб тобі не відійти незціленому. Це така молитва, яку читає священник, і вона налаштовує саме те, що на аналої лежить видимі знаки невидимої присутності Ісуса Христа. Це Євангеліє і хрест, або ікона і хрест. Ось. І, відповідно, людина себе налаштовує, і священник на проповіді пояснює, що кається в гріхах перед Богом. А роль священника в таїнстві – це Бог через нього відпускає гріхи. Священник молиться за людину. Він клопітник, клопотальник, молитовник за людину. Священник може дати пораду, якщо він вважає, що це доречно –
пораду при тому, як боротися з гріхами, тому подібне, коли людина сповідається йому. І священик – свідок. Він свідок перед Богом в тому, що людина кається. Ось така участь священника, а людина себе налаштовує, що вона сповідається перед самим Богом. Тобто немає от якогось такого конкретного правила, що людина просто приходить і сама усе розповідає, священник лише слухає. Чи священник ставить навпаки якісь запитання людині, а людина відповідає, чи от дає поради, не дає. Чи священник і психологом тут виступає в певній мірі? В певній мірі виступає психологом. Самий порядок таїнства відбувається так. Священник читає молитви. Потім відбувається власна сповідь. Тобто людина визнає свої гріхи, підходить перед Христом і Євангелієм в присутності священника, визнає свої гріхи, сповідається, що я каюся в таких гріхах, я прошу в Бога прощення в таких гріхах. Священник може задавати питання, може не задавати, в залежності від сповіді людини. Він спостерігає і або допомагає запитаннями, або мовчить і слухає, тому що людина повноцінно сповідається, але сповідь в більшій мірі залежить від тієї людини, яка сповідається, а не від священника. І тому до сповіді треба готуватися. От, зібратися з думками, подумати про свої гріхи. Ось, і тоді вже навіть записати на листочок. Ось, записати на листочок. Є така практика, щоб від хвилювання зайвого, від якихось таких спокус ворожих не збитися і сказати саме те, що запланував. От. Потім священник покриває єпітрахілью людину, яка кається, такий елемент облачення, така широка стрічка священичого облачення, і читає молитву відпущення. Після цього людина цілує Євангеліє і хрест на знак того, що вона обіцяє боротися зі своїми гріхами. І, відповідно, на цьому закінчується таїнство сповіді. Під час бесіди священник може задавати питання, може не задавати, може дати покуту, епітимію. Тобто, наприклад, якщо людина, наприклад, от сповідається, що вона багатомовна, а священник каже, от я вам благословляю більше мовчати. От, старайтеся більше часу мовчати. Наприклад, таке. От, гріх пустомовства, наприклад. Тобто те, що протилежне гріху, покуту, епітимію. Буває, що заборону накладає, хоча зараз при такій нашій духовній загальній слабкості дуже мало практикується заборони. В ранній церкві вони практикувалися. Тобто людина і заборонялась, наприклад, причащатися там певний термін, можливо, навіть роками за тяжкі гріхи, за гріхи вбивства і так далі. От зараз церква вважається не дуже доречним, тому що ми дуже слабкі, в такий час живемо, коли ми духовно слабкі, і ця заборона може взагалі людину від'єднати від Бога повністю. Людина може духовно загинути. І тому практикуються певні заборони, але переважно от людина, священник може накладати таку покуту, щось протилежну гріху, або якусь таку духовну вправу давати. Ось, якщо, наприклад, от людина сповідається, що я от був жадібний. І священник каже, я тобі благословляю роздавати милостиню. Ось. Ну, в таких-то межах, наприклад, давай визначимо, і щоб ти подавав милостиню, щоб ти боровся і з цим гріхом скупості своєї. Ось в такому плані. Отже, Андрію, хочу трішки повернутися до підготувань перед сповіддю. От людина думає, я згрішила от так і так, але людина не знає, чи усе розповісти, от вилити, як то кажуть, все, що є на душі, чи сказати частинку якусь. Як правильно тут вчинити? Чи кожна сповідь має бути ось, напевно, кожна має бути щирою і повною, але, можливо, людина не налаштована, але вже прийшла до храму і там записалася на сповідь? В сповіді важливі є 4 моменти. Перше – побачити свої гріхи. Друге – назвати їх. Третє – мати жаль про те, що ти грішив. І четверте – мати намір визволятися від своїх гріхів. Ось це 4 моменти, які важливі при підготовці і звершенні сповіді. І взагалі процесу покаяння. Тому що покаяння – це процес, це, якщо завгодно, спосіб життя християнина. І таїнство сповіді є частиною цього процесу.
Так ось, побачити свої гріхи, їх нелегко побачити. І це таке певне мистецтво, в якому ми постійно вправляємося. Допомагає в цьому совість наша, сумління, вона підказує. Щоб дізнатися, що таке гріх, що не гріх, треба читати Євангеліє, зокрема, заповіді, які є записані в Євангелії. Тобто правила життя благочестивого, яке дає Господь, яке заповіді записані в апостольських посланнях новозаповітні. Так само є певна література, за якою людина може готуватися. Є переліки гріхів, такі по 10 заповідях Старого заповіту, по 9 заповідях Нового заповіту, заповідях блаженства. Важливий, наприклад, такий гріх, як гріх віддаленості від Бога. От він не усвідомлюється багатьма людьми, такого безбожництва, пасивного атеїзму. Людина живе без Бога, і вона – це дуже тяжкий гріх, тому що людина позбавляє себе найголовнішого. От. І часто в людей, які от такі далі від церкви, в них уявлення про гріх, що гріхи – от це такі важкі якісь проступки, вбивство, там, пограбування і так далі. А оскільки людина каже, я нічого нікому поганого не роблю, значить і гріхів в мене немає. От. А гріх безбожності, він дуже важкий, тому що людина себе віддалила від Бога, не молиться, не ходить в храм, не читає Євангелії. Ось. А Господь Ісус Христос каже, хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. От. І це дуже важливо усвідомити, наприклад, такий гріх, його величину, його значення для людини. Тому що людина так проживе все життя, а потім в вічності вже з Богом не може зустрітися. Тому що, от, власне, пекло – це неможливість побачити Бога, помолитися Йому, поспілкуватися з Ним. А рай, який починається на землі, Господь Ісус Христос говорить, що пізнати Бога – це є Царство Боже, познайомитись з Ним. Як говорить митрополит Антоній Блюм, дружити з Ісусом Христом. Тобто з Ним спілкуватися, молитися Йому, читати, дотримуватись Його заповідей. І так ми пізнаємо Ісуса Христа, стаємо близькими Його друзями. Дуже важливо, коли ми готуємося до сповіді, розрізняти свої проступки і пристрасті, тобто звички. Ось, є проступок, от там осудив когось, розгнівався, а є в такій, скажімо, хронічній формі. В нас такі пристрасті, тобто звички. От ми звикли осуджувати постійно, звикли когось злословити, звикли, наприклад, нецензурно лаятися. Ось такі моменти, ось, важливо теж визначати їх. Є такі, вони називаються пристрасті, але це так, як такі хронічні хвороби душі. І це відрізняти. Важливо відрізняти важливе від другорядного. От є такі гріхи, які є причиною наших проступків. А є дрібниці, які ми, можливо, не варто на них зациклюватись. Важливо порівнювати, готуючись до сповіді, себе не з гіршими за себе, не з людьми, які там впали на самий низький рівень там соціального свого стану, а із святими. От почитати про святих, як жили вони, як вони молилися, як вони чинили добро. Важливо в сповіді назвати свої гріхи. От ви запитали, чи розповідати все. Все, що обтяжує душу, що вважаєш важливим, треба називати перед Богом в присутності священника. От, для цього добре записати на листок. Важливо визнати винним себе в своїх гріхах, бо тільки в кожного з нас гріхах винний тільки я. От визнати. Інколи людина оправдовує себе, що недопустимо на сповіді, або перекладає провину на іншу. Каже, от жінка каже, сварюсь, бо чоловік п'є, наприклад, або там ми пішли на корпоратив і там вжили зайвого спиртного, але така вже колективна йде відповідальність. Тобто людина перекладає відповідальність на іншого. Не говорити загальними фразами. Коли ми сповідаємо свої гріхи, називаємо, не казати «грішний в усьому», інколи так кажуть помилково. Інколи кажуть «не грішний ні в чому», така помилка теж є. Або «грішний словом, ділом і думкою». От важливо назвати конкретно, коротко, але конкретно. Наприклад, мало і неуважно молився, сердився, осуджував, лінувався, заздрив. Собі занотувати. І те, що найважливіше, від чого найбільше душа болить,
назвати. І це дуже важливо для самих нас, для тих, хто сповідається, тому що ми бачимо свої проблеми, такі проводимо аналіз душі і, відповідно, легше тоді нам лікувати свою душу, легше визволятися. Отче Андрію, а що робити із сором'язливістю і взагалі страхом священникові це все розповідати? От іноді людина хоче відкритися, але, можливо, десь священник глянув не так. От бувають різні моменти, і людина не готова йому відкриватися. Треба шукати іншого, чи все ж таки намагатися якось перебороти себе в цьому плані? Цей сором треба переборювати. Він буває такий неправдивий сором. Тобто нам здається, що потім священник нас зустріне на вулиці, подивиться і зразу згадає наші гріхи. Це не так насправді, тому що священник не запам'ятовує гріхів. Не запам'ятовує по тій причині, що гріхів людей, будемо казати, стандартні. Вони, є така класифікація, святі розділяють на 8 груп гріхи. І ось від цих 8 груп є різні похідні. І в одних людей одні гріхи проявляються, в інших – інші. Але загалом здивувати священника важко і чимось новим. Все це стандартне. Уявіть собі, що сімейний лікар сидить на прийомі, і до нього десятки людей йдуть. І ось пацієнт через 2 тижні потім запитує, а ви пам'ятаєте мої симптоми? А він до нього ще різного профілю хворі звертаються. І ясно, що неможливо запам'ятати, не потрібно. І благодать Божа забирає це з пам'яті священника, це не запам'ятовується. Священник не ставиться до каянника як праведник до грішника. А він навпаки співчуває людині. Людина прийшла до сповіді, священник радіє, що людина навертається до Бога. І він з співчуттям ставиться. Людина виставляє весь бруд душі своєї. Це така одна із труднощів священичого служіння, цей бруд слухати. Це непросто. Але священник, споглядаючи на цей бруд душі, бачить і знає, що є світла сторона душі людини. Що людина тільки саме погане, але інколи людина навіть намагається, щоб справити добре враження, розказала свої гріхи, що я те-де-те. А потім каже, але я ж все-таки роблю багато добрих діл, молюсь, читаю і так далі. Щоб священник погано не подумав. Не думає священник погано. І навпаки, коли людина якісно кається, то священник радий тому, що йде такий процес оздоровлення душі людини. Тому він знає, що є світла сторона душі, він ставиться співчуттям. Ми, священники, самі сповідаємося або один в одного, або в єпископа. Регулярно сповідаємось, і ми так само розуміємо, ставимося до людини як грішник до грішника, тому що всі люди грішні абсолютно, і сповідаються і єпископи, і митрополити, і предстоятель церкви, всі православні християни сповідаються, регулярно приступають до сповіді. Є ще такий момент, боязнь того, що священник десь ввечері там в колі знайомих розкаже комусь, а Василь, знаєте, що робить? Що з цим робити? Це є таємниця сповіді. І священник не під яким приводом не може цього розповідати. І я, наприклад, в житті з такими випадками не зустрічався. І священник сам, бо це для нього страшний гріх, боїться цього гріха, щось розповісти таке. Але з іншого боку, повторюю, що він не запам'ятовує. Він пам'ятає і бачить ці гріхи в момент сповіді. А після сповіді вони вже прощені, вони вже знищуються, відповідно, Богом стираються, прощаються, відпускаються, і, відповідно, вже що про них говорити. Але це суворе порушення буде священичого служіння, коли священик би щось таке розповідав. Тому немає для цього ні причин, ні мотивів священика, і цього боятися не треба. І повторюю, що сам священик не запам'ятовує. Він часто навіть не може пригадати, про що людина говорила. Тому відповідно, боятись, соромитись не треба. Це такий неправдивий сором. Цей сором треба переборювати. Так, соромно, сповідатися соромно. Але, можливо, цей сором стимулює нас в майбутньому боротися з гріхом, не повертатися до цього гріха. Цей сором спалює гріх, можна так сказати, образно. Тому це корисно. Тому що навіть кажуть, а чому б
ми каємося і перед Богом. Чому в присутності священника? Я можу безпосередньо до Бога сказати, але коли ти в присутності свідка, тобі соромно, то це теж важливо для твоєї душі. А якщо все ж таки священник робить таке, розказує, за це якось карають? Ну, якщо там людина прийде, не знаю, до єпископа пожалітися на це? Я думаю, що карають, але повторюсь, що з такими випадками я не зустрічався в своєму житті. Ось, і відповідно, ну, напевне, карають, напевне, суворе покарання чекає на священника, дисциплінарне, напевне, навіть до заборони в священнослужінні, на певний термін, чи там назавжди. Це вже питання до єпископа, до правлячого архірея. Ось. А як ви з цим живете? Тому що так, ви не запам'ятовуєте, але все одно там день минає, і якісь думки надвечір, можливо, лишаються у вас в голові. Крім споглядання гріха людини, є радість в тому, що людина навертається до Бога, що вона ставить собі за мету боротися зі своїми гріхами. От. І, власне, ось хотів би ще повернутися до того, що людина повинна мати на меті не тільки попросити прощення, от, за скоєні гріхи. Бо можна так собі подумати, буду знову грішити, потім знову попрошу прощення, потім знову. І це така вже легковажність, це неправильно, це вже така іде хула на Духа Святого. А людина ставить на мету виправитись. Хоча це дуже важко, це процес такий багаторічний нашого виправлення, нашого спасіння. Можливо, навіть сказати, багатодесятирічний. Ось, але слово покаяння по-грецьки звучить метаноя і означає переміна, переосмислення. Людина міняє життя. І приходячи до сповіді, ми маємо мати намір і навіть його ісповідувати устами, що говорити про це, що от я хочу визволятись від своїх гріхів. І навпаки, коли людина, коли священик запитає каянника, от, наприклад, людина сповідає, що я чиню перелюб, тобто маю позашлюбні відносини. А священик запитає, ну, ви збираєтесь припинити це, я сподіваюсь. А людина каже, ні, я буду далі це робити. Тоді гріхи не прощаються, гріх цей не прощається, і таїнство не відбувається. Навіть якби священик сказав, прощаю, відпускаю гріхи, тоді не відбувається. При відсутності самого почуття покаяння в людини і бажання виправитись від цих гріхів. Ось тоді не відбувається прощення. Тоді людина формально, вона прийшла, говорить, але має намір так і далі грішити. І це, а може священник і не знати про це, що людина має такий намір всі ті гріхи знову повторювати. І відповідно священник прочитав молитву, а Бог не простив. Ось так. Ми, так церква тлумачить такі моменти. А може бути таке, що священник відмовляє у сповіді? І за яких обставин таке може бути? Ну, це більш виключення. Виключення. І, ну, наприклад, може відмовити, коли людина не твереза. От такі часто бувають випадки, що людина приходить п'яна і каже, от посповідайте мене, це неможливо. Ось. Треба прийти тверезому, тому що людина, ну, не в адекватному стані, вона себе не може правильно оцінити, може і забути все, що говорила на сповіді і тому подібне. І тому в такому разі дозволяється відмовити. Ну, священник практично не повинен відмовляти в сповіді, але бувають якісь, можливо, такі форс-мажорні обставини, що не може приділити часу, тому що сповідь, як правило, відбувається в призначений час. Це або до літургії, або після вечірньої. Є хороша така традиція в храмах сповідатися. Тоді більше часу, тому що, як правило, у нас на сповідь часу 5 до 10 хвилин. От, а то і менше. Ось, особливо перед великими святами, особливо перед Пасхою, перед Воскресінням Христовим. І тому, до речі, в цьому ключі хотіла запитати. Я от, ви кажете, коли багато людей, і чи вважається це повноцінною сповіддю, коли от багато людей, і священик запитує, чи каєшся ти у всіх гріхах своїх? Людина каже, каюсь, от і на цьому все. Це от така швидка сповідь. Це взагалі теж сповідь, але ясно, що вона неповноцінна.
І причому, наприклад, от в атеїстичні часи більше, коли було мало священників, практикувалась загальна сповідь, коли священник зачитував, от такі-такі гріхи він зачитує, каєтесь, люди кажуть, каємось. От. Але такого особистого сповідання не було. І це теж сповідь, ну, скажімо так, спотворює. Звісно, що людина повинна назвати, хоча б коротко, лаконічно, але по суті назвати основні моменти, такі найважчі моменти, найважче те, що обтяжує її душу. Бувають моменти, коли ми приходимо, священник приходить до хворого, до хворої людини. І людина, наприклад, вже в стані такому або несвідомому, або не може говорити через вже свою хворобу, через свою слабкість. І вона, можливо, тільки єдина, що може сказати – каюся. Каюсь в всіх гріхах, так. А говорити не може, або вже настільки слабка, або порушена мова, або порушена свідомість. То це теж буде сповіддю. Ось. Хоча бажано до хворих, до лежачих людей кликати священника чим раніше. Ось така рекомендація. Тому що є такий неправдивий страх, що ось священник прийде, а потім людина помре. Людина помре так і так, але коли повноцінна сповідь, коли є причастя при цьому, животворчих хрестових тайн, ми їх називаємо животворчі, і часто буває переміна в хворобі, одужання, ослаблення хвороби, полегшення стану людини. Ось тому боятися не треба і кликати, бо тому що часто кличуть священника, коли людина вже втрачає свідомість і практично вже священник не має права її причащати, сповідати, тому що вже людина лежить, очі закотила, все, важко дихає, вмирає вже, агонія і от прийдіть, будь ласка, посповідайте. А де ви були раніше? От людина лежала 5 років. Де ви були раніше? Чому ви не кликали? Та ось ми боялись, ми остерігались, ми соромились. Ось тому от треба. І така коротка сповідь є сповіддю. Каєшся, каюсь. Але, звісно, що добре, коли сповідь повноцінна. Тоді вона приносить таку більшу духовну користь, очищається душа. Я знаю, що у священників буває така, ну, виїжджають на сповідь перед смертю, як то кажуть. От людина відчуває, що скоро от вона відійде. І буквально священник її сповідає, читає молитву, і людина помирає. Чи були у вас якісь такі випадки? Були, звичайно. Ну, безпосередньо, що зразу після причастя відійшли, такого не було, але були, коли на наступний день. От. І часто бувало так, що приходиш в мене, приходиш і людина без свідомості, але Бог дає людині свідомість на короткий час, от людина була без свідомості, приходиш, читаєш молитви, людина відкриває очі, починає говорити, сповідається в своїх гріхах, причащається і потім знов втрачає свідомість. Ось таке бувало кілька разів, що так Бог своєю благодаттю дає людині шанс, от. Але я ж кажу, цього шансу не треба чекати, а старатися, коли людина при свідомості. А і буває, що посповідав, причастив, а людина через день, там, чи ввечері, чи через кілька днів відходить, і відповідно вже після цього читаються заупокійні молитви, служиться похорон. Знаю, що люди іноді кажуть, мені для того, щоб поспілкуватися з Богом, розповісти йому про всі свої гріхи, не обов'язково йти до церкви. Що ви думаєте про таку позицію? Це таїнство встановив Ісус Христос, сам Господь. І тому воно необхідне. Необхідне. Христос заснував на землі церкву. Ось. Сам залишився в цій церкві. Він сказав, ось я з вами до кінця віку. Він живе і діє в церкві, і є главою церкви. Христос. Дух Святий животворить церкву, а Христос живе і діє. І ми вітаємось після богослужіння, говоримо, Христос посеред нас, відповідаємо, і є, і буде. От. Церква, церковне зібрання – це тіло Христове, а ми – клітиночки цього тіла. От. Тому Христос саме заснував церкву для того, щоб жити і діяти в ній, в церковному зібранні, де Він сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там Я посеред них. От. І, зокрема, за допомогою таїнств, сповіді, причастя, тому що сповідь, будемо казати, прив'язана до причастя. От вона, як правило, це окреме таїнство, але, як правило, вона супроводжується і таїнством причастя святого. Ось. І тому, щоб людині перемогти гріх,
це краще робити і спасти свою душу, з'єднатися з Богом, пізнати Його, це краще робити у гурті. У гурті, тобто в церковному зібранні. Для того ставиться архієреєм священник або кілька священників, щоб вони і місія священника допомагати людині в справі її спасіння. Тому, звісно, що людина повинна і сама молитися Богові, і усамітнено молитися. От є в сім'ї, наприклад, спільна молитва, є усамітнена. Ось, але християнам Бог заповідав спасатися в гурті, спасатися в зібранні. Саме Дух Святий зійшов в день П'ятидесятниці на апостолів, коли вони були разом і молилися. От, самому важко, а в колективі, в зібранні церковному якраз людина спасається і визнає свої гріхи, отримує таку моральну підтримку, навіть прийшовши в храм, людина бачить інших людей, які вірять в Бога, морально зміцнюється від цього. Ось, взаємна підтримка, наприклад, хтось хворіє, збираються кошти, йде допомога, відвідуємо хворого і так далі. Багато моментів тих, що ну, людині без зібрання, без гурту важко спастися, дуже важко, практично неможливо. Ось, а коли вона в церкві, як заповідав Господь, вона спасається і свою вносить, свій внесок допомагає іншим спастися. От. І сама спасається, допомогу приймає від інших і іншим людям допомагає. От, спільно ми молимося. Ось, це теж підсилює молитву. От, тому важливо спасатися в гурті, в зібранні, в церкві. Можливо, хтось хоче, планує прийти до церкви, посповідатися, але боїться через те, що не знає, що робити. Куди підійти, як діяти? Давайте трішки про цей алгоритм дій. Перед сповіддю, під час, після поговоримо. Коли людина приходить до церкви, що їй треба зробити? Сказати, що я хочу посповідатися. Так. Кому? Може сказати це свічниці. Ось щось. Підкажіть мені, будь ласка, я хочу посповідатися. Ось. Або безпосередньо підійти до священника, але перед богослужінням, перед початком. Або поза богослужінням. От є завжди при храмі номери телефону священика, звернутися, запитати, от як мені, коли мені посповідатися. А так людина готується, приходить на літургію божественну і, як правило, служба до служби, сповідь триває. От людина підходить, священик читає молитви, от як ми вже говорили, і потім людина індивідуально підходить і сповідає свої гріхи. Скажіть, що треба зробити, коли підходиш до священика? Я от знаю, що в деяких храмах треба нахилитися до священика, він нахилиться до тебе. Чи це обов'язково? Ну, є різні, скажімо, такі традиційні моменти, моменти обрядові. Загалом людина підходить і стає перед аналоєм. Це такий нахилений столик, на якому лежить Євангеліє і хрест. І стоїть священик, людина підходить. Нахиленим можна ставати на коліна. Може, людина кикається, при бажанні це допускається. Може не ставати. Коли людина нахилена і з нею нахилений священик, це фізично священнику важко. Коли сповідається кілька десятків людей, вистояти там хвилин 40 в нахиленому стані. Ну і людині теж трошки важко. І людині важко. Чи тому згадувати це... всі свої гріхи? Так, так. Тому це не є обов'язково. Це не є обов'язково. Людина може стояти, просто рівно стояти перед Христом і Євангелієм, збоку стоїть священник або сидить священник, і людина сповідає свої гріхи. Священник, як правило, запитує. От людина підходить, називає своє ім'я, тому що під час молитви своє хрещене ім'я. Під час молитви священник читає, що хай Господь простить тобі дитину, там Анна, наприклад, всі твої гріхи, я недостойний священник, прощаю, відпускаю всі твої гріхи. Коли я читаю молитву відпущення, то згадується ім'я. Ну і під час сповіді священник може молитися за цю людину, щоб Господь Бог дав їй взірець покаяння, простив гріхи, примирив з церквою. От слухаючи, теж може молитися. От тому важливе ім'я. І от людина називає своє хрещене ім'я, священник може запитати, в яких гріхах ви каєтесь, або про що ви хочете попросити прощення в Бога. І людина говорить. Є там певні рекомендовані в молитвенниках формули, молитовні такі, але їх занадто не варто розширяти. Ось.
Просто сказати, моє ім'я таке-то, моє ім'я Андрій, я каюсь в таких гріхах. І починати сповідати свої гріхи. Тому що ті молитовні, трошки воно затягує, та можна помолитися, поки ти стоїш в черзі до сповіді. Але вже під час самого таїнства, думаю, це не варто. Тому що є там певні такі рекомендації. Наприклад, людина каже, сповідаю перед Господом Богом, Ісусом Христом, перед Святим Христом, Євангелію, перед тобою Отче Духовний і перед всіма святими. І починає перелічувати святих перед небесними силами, перед ангелами, архангелами. Це недоречно. Це недоречно. Простими словами. Так. Моє ім'я Андрій, я каюсь в таких гріхах. І я прошу прощення такі. І називати це. Оце. І все. Тоді священник або задає запитання, або накладає покуту. Ось. І священник тоді накриває єпітрахілію, читає молитву відпущення. Людина цілує Євангелій хрест і відходить. І це вже сповідь відбулась. От, може сказати, чи запитати, чи сказати «благословіть причаститися». Священник запитує, наприклад, «ви готувались до причастя?» «Так, благословляю, хай Бог благословить». І все, і людина стає, скажімо, в храмі і чекає вже богослужіння, коли почалась літургія, і потім причащається, коли причащаються всі, коли священник виходить з чашою і каже, причасники, приступіть. Хоча, повторюсь, що таїнство сповіді – це окреме, і можна звернутися окремо до священника і попросити посповідати окремо. Ось. Ну, але, як правило, воно в нас зв'язано з таїнством причастя, і тому є така об'єднана підготовка до сповіді і до причастя разом, але можна окремо. От такі випадки читав описані в літературі. Наприклад, людина має наркотичну залежність. І от прийшов до монаха, посповідайте мене, покаявся, стало легше, пішов. Потім знову приходить, навіть в цей же день, посповідайте мене. Священник, монах посповідав, стало легше. Ось. Ну такі, але це такі більш виключення з правила. Але, як правило, от людина приходить на божественну літургію або сповідається на вечірній і з тим, щоб і разом після цього приступити до таїнства святого причастя. Тому що в сповіді очищається душа людини, а причасті вона освячується. Ми єднаємося з Ісусом Христом. В деяких храмах, не знаю, можливо, у всіх, є така традиція два пальці класти на Євангеліє чи на хрест. Скажіть, це обов'язково? Це не обов'язково, це більш така західна традиція. Вона символізує нібито обіцянку, ну, як присягу, що ось я обіцяю не повторювати гріхів або боротися з ними. Хоча достатньо того, що людина цілує Євангеліє і хрест або вклоняється перед ними, ось, достатньо цього. Це вже такі, ну, більш така, більш західна, більш західної церкви така традиція. Ось, але вона не обов'язкова. Такий жест не обов'язковий, обрядовий. Ми говорили про підготовку до сповіді, що треба робити. А можете сказати, чого не варто робити перед сповіддю? Ну, під час сповіді. Оскільки сповідь поєднана з причастям, то треба в час підготовки провести молитовну. Трошки більше помолитися вдома, частіше походити в храм, попостити, можливо, стриматись від розваг, від перегляду телебачення надмірного. От так себе стримано. Наблизитись до Бога, впорядкувати свою душу, подумати, поусамітнитись. Ось так, такі моменти підготовки. А які помилки при сповіді, і які ми вважаємо грубими помилками, це чого не можна робити під час сповіді. Не можна виправдовувати себе. Ось. Виправдовувати. Тобто переносити відповідальність за свої гріхи на когось. Це категорично, тому що це перекреслює покаяння. Не можна і не бажано говорити зайве. Тобто в деталях художньо описувати події гріха. Часто це так трапляється. Людина звикла так мальовничо це розповідати, що ось я виходжу, там стоїть вона, я їй сказала, вона мені. Це, ну, такі деталі зайві, які затягують час. І взагалі кожне зайве сказане слово, воно може бути гріхом, може бути порушенням покаянного почуття і шкодити самій сповіді людини. Тому коротко, лаконічно, по суті, потрібно говорити. Зайвого не говорити. Не говорити зайвого, але інша крайність – мовчати. Коли людина не
не ісповідує свої гріхи, або відбувається загальними фразами, каже «грішний в усьому, ні в чому не грішний», «грішний словом, ділом чи думкою», ось «грішний, як всі люди», такі фрази, такі шаблонні інколи звучать, от це, цього не варто робити, а конкретно називати свої гріхи, просити прощення в Бога. Недоречно задавати духовні питання або питати пораду, або лише з дозволу священника, коли час дозволяє, тому що ми тоді таїнство сповіді плутаємо з духовною бесідою. Окремо, коли священнику призначити зустріч, або він має час порозмовляти, духовна розмова – це окремо. Спитати пораду, про щось наболіле розповісти. От часто люди плутають і думають, що от розповісти на сповіді треба розповісти про свої проблеми, про свої хвороби, от їм здається, що вони до лікаря прийшли, і знаєте, батюшка, ноги болять, і тому це зовсім… В кінці спитати, отче, що ж мені з цим всім робити? Так. Ось, це все недоречно. От, зайве говорити не потрібно, і в тому числі не задавати запитання, і не питати порад. Якщо священник бачить доречність, він дасть якусь пораду. Ось, а це робиться окремо, при окремій зустрічі, при окремій бесіді. Категорично не можна, не бажано називати третіх осіб. Ось, про когось говорити стороннього, називати особливо імена, обставини, це називати гріхи інших людей не дозволяється. Ось, це, тому що людина сповідається, це сповідь особистий момент, вона сповідається в своїх гріхах, за які просить прощення і несе відповідальність перед Богом. А вже та людина інша, вона буде сама сповідатись. Ось. І не можна сповідатись за когось. От кажуть, що я там каюсь за свою дитину, чи ще щось, чи ще за когось родича. Ось. Це отакий особистий замість когось це зробити неможливо. От такі є помилки. Отже, скажіть, сповідь – це має бути якось регулярно в людини, чи коли вона відчуває, взагалі, як рекомендовано ходити до сповіді? Рекомендовано, як мінімум, скажімо, 4 рази на рік всі багатоденні пости сповідатися і, відповідно, причащатися. Рекомендовано далі не рідше раз на місяць. Ось. Але коли нагрішив, коли кличе серце, то ясно, що треба йти до сповіді при першій можливості. Не чекати там кінця місяця, наприклад, от, сповідаємося в середньому раз на місяць. Але коли є важкість на душі, коли нагрішив, є потреба, відповідно, ми готуємося і йдемо до сповіді. З якого віку можна йти до сповіді? Рекомендований канонами вік – це 7 років. Хоча зараз, оскільки діти йдуть з 6 років до школи, як правило, вони перед школою сповідаються. Ну, дитяча сповідь, дитина вчиться, в тому числі, і сповідатися. От, тому батьки її готують, трошечки проводять бесіду, от, пояснюють їй суть речей. От. Але дитина це ще може сприймати в ігровій формі, ось ці моменти. Хоча вона вчиться, і треба вже з такого віку, ну, 6-7 років, але коли дитина готова, вже, коли розрізняє, що є добре, що погане, і коли готова до цього, коли виявляє бажання, примушувати занадто не треба, треба рекомендувати, просити дитину. Ось, що. А може дасте пораду, як пояснити дитині взагалі, що це таке сповідь, як вона відбувається? Пояснити так, що ось ти підійдеш до священника і попросиш в Бога вибачення. За що попросиш вибачення? Так, підказати, сповідатись не треба за дитину, але підказати, що от ти не слухався тата і маму, ти не хотів вчитися, ти полінувався молитися, ти образив свого однокласника. Ось такі, просто йому не все перечислити, але наштовхнути на думку, ось, що ось за що ти просиш в Бога вибачення. Тому що такими поганими вчинками, словами, думками ти засмутив Бога. Не тільки людей, але Бога. І треба попросити в Бога вибачення. А Бог тебе простить, тобі стане легше. От не лякати дитину ніякими там пекельними муками, чимось таким. Ось. Не, це дуже так треба обережно, делікатно, тому що дитина боїться, соромиться. От. Але коли дитина в храмі
з дитинства, коли вона разом з батьками, тому що до 6 років, до 6-7 років вона причащається без сповіді, і коли вона це робить регулярно, то вже атмосфера храму звична для дитини, і це вже вона вже знає священника, який її причащає. Вона собі спокійно підходить після пояснення батьками, що ось священник тебе запитає, ти розкажеш, ось він прочитає молитовку над тобою, і тобі буде радісно на душі, ти прийдеш, підеш вже до причастя як дорослий або доросла, бо вже дорослі, їм належить сповідатися вже. Ось, і в такий спосіб, так як твій тато і мама сповідається перед причастям, і ти вже, ставши дорослим, підеш до сповіді. От, можна це, в деяких храмах практикують урочисто оформити першу сповідь. Ось, тому що в католицькій церкві є традиція першого причастя. Там не, а в нас вже причащають дітей відразу, з народження практично, після таїнства хрещення, а сповідь вже перша, відповідно, в 6 або 7 років. Тому можна це урочисто, порозмовлявши зі священником, щоб священник прийняв якусь участь в підготовці дитини, розказав коротенько, налаштував, і дитина урочисто в святкому одязі приходить, таке от, готується до цього дійства, таким чином облаштувати цю справу. Ось. І, відповідно, дитина вчиться, вона відразу не вміє сповідатися. Але навіть якщо ми, чи діти, чи дорослі, якщо ми не вміємо, ось, важливо йти до сповіді, вчитися вже на практиці. І якщо є бажання, звісно, що людина навчиться уникати тих помилок, робити правильно, правильно сповідатися і отримувати величезну користь для своєї душі. Отче, дякую вам за усі поради та підказки і за те, що завітали до нас на програму. Дякую вам. Гостем нашої студії сьогодні був священник Андрій Родченков, настоятель храму Мучениці Віри, Надії Любові та матері їхньої Софії Луцьку. Бережіть себе та один одного, і з вами побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».